Ми білоруська рота, незалежне військове формування білорусів, яке сьогодні виконує задачу по обороні Києва. Я уже совсем близко к нему. Я тримаюсь, триваю под кров. Боль пристосоваться, чекають волю і гонор. Нам нема чого гублять. Ми будем биться, оборонять стіл бояку кожний раз. Стіл бояку кожний раз. Стіл бояку кожний раз. Слава Україні! Живе Білорусь!